ЮАХА організація їздить з проєктом «Незламні люди нашої країни» по малюнкам Ольги Черних. Дуже гарні роботи, і вони взагалі їздять за кордон. А це прийшла така ідея їздити по місцях України. Так як я состою в цій організації, я дуже попросила, щоб вони приїхали до нас в Смілу. Дуже хочеться, щоб сміляни побачили цю красу. От так, а так як вже домовились з цим, ну, насчет цього проєкту, то попросила ще, щоб були і новорічні іграшки, і всі інші, так? Так, у нас ще буде гарна ялинка. Майстри з усієї України прислали свої роботи. Тут навіть буде прем'єра робіт, деякі роботи ще ніхто не бачив в Україні. Вони будуть з різних технік, зовсім з різних. Тобто ті, хто прийдуть на виставки, вони ще від нас зможуть почути екскурсію маленьку. Ми зможемо розказати про кожну роботу, з якого матеріалу робиться. Наприклад, ось жіночка пішла і зробила на майстер-класі таку шикарну ляльку. Тобто це все в наших руках, ніхто не має такої професії лялькарки, всі вчаться, всі працюють і всі роблять красоту. А якщо місцеві люди ще прийдуть і побачать, скільки тут усього буде, ми потім порахуємо, скільки ми робот привізли, бо ще Аня буде сьогодні отримувати, ще посилки йдуть. І Українська асоціація майстерівочної творчості, ЮАХА, де Аня состоїть, нас 123 майстра, і дуже багато роботи. І я ще сьогодні привезла поїздом. Тобто це буде цікаво. Приходьте, подивіться на красоту. А може дехто прийде і сам захоче робити. А може захоче, а може щось прибрати, подарунок до Нового року, до Святого Миколая, новорічну іграшку, наприклад, і або грати в нашу лотерейку. А в лотерейці що буде розігрувати? А там будуть ляльки, ляльки-подорожниці і ще щось буде. Тож буде секрет. Це буде кожного дня розіграш відбуватися? Так, я тут буду майже 3 дні, то будемо розігрувати. Да? Тобто у нас будуть номера, кожен талончик буде щось там коштувати, вирішимо. Це буде благодійне, тому що мені треба назбирати на теплий одяг для хлопців ЗСУ. Тобто будемо робити благодійно. І Сміла внесе свій внесок в цей збір. Ляльки обігрують воїнів. Приходьте до нас на виставку ляльок 1, 2, 3 грудня з 10-ї і будемо, в принципі, ми чекати до останнього клієнта. Ну, до 7-ї точно. До 7-ї точно, а якщо будуть ще люди приходити, то ми будемо і до 8-ї. Так. Так. З дітьми, з сім'ями. З дітьми, з сім'ями. Буде всім так, цікаво. Буде дуже цікаво.